Сіночка, знаєш, що ми будемо їсти? Сьогодні у нас борщик. Хочеш борщику? Будемо їсти? Так, починаємо, не балуйся. Починаємо. Так, куштуємо. Каже, що то? Смачно? Давай цією ложкою попробуємо. Давай попробуємо цією. Як добре, да? Боже, яка смакота, да? Кажи, це вам не брокколі. Так, угу. Ням-нямка. Ням. Ой, а так вообще нравится. Давай ще. Ням-нямка. Вот умничка. Мяско тут. Ты моя зайка, смачно? Да, ну, в своем репертуаре. Так, давай еще. Смачно, да? Будем далі їсти. Аж пальчики облизуєш, да? Дуже смачно, давай. От так. Поменшало трошки вже у нас борщику. Так. Смачно дуже. Дуже смачно. Да. Ой, яка смакота. Трошки порозмазували, ну нічого. Ам-ам. Ай, так, моя дійка. Ай, так. Ай, добрий борщик. Ти мій козак. Да? Козак мій. Українець. Скажи, коли вже сало можна буде, да? Коли можна сало буде? Ти сам хочеш? Отак, ну трошки мимо, трошки мимо. Добрий борщ, так? Да? Добрий борщ. У мене ще одна ложечка є, синочок, для таких випадків. Давай. Все, наївся? Наївся, ну от ми ще залишилось мамі покушати. Так? Да? Ай, добре, так? Да?